Ну і доєднуємо до нашої розмови Наталю Виноград. Вона епідеміологиня, докторка медичних наук, професорка, експертка ВООЗ з реагування на біологічні загрози. Добрий ранок вам, пані Наталі. Доброго ранку студії і всім українцям. Пані Наталю, хочеться ось про що поговорити. Ми вже чули від наших чиновників такі заяви про те, що йде на спад ось ця чергова хвиля. Скажіть, ви як епідеміолог, чи справді бачите таке зниження, чи то ми просто тестів насправді менше почали робити? Ми робимо стільки тестів, скільки звертаються і маємо потребу за зверненням, то, що ми називаємо пасивне, тобто люди приходять і їм не відмовляють. Ми на сьогоднішній день маємо ту подібну тенденцію, яку мають довкола нас країни Євросоюзу. Лише, що в них є більші темпи спаду щотижневого на порівняння з Україною. Бо в нас Україна зайшла пізніше в цю хвилю, і до нас пізніше поширився британський, південноафриканський штами, інші штами. І відповідно то закономірно з огляду епідеміології, що так має бути. Але подібність тенденцій, ну це є теж закони епідеміології. Ми на одній території, і це є результат проепідемічування населення. Вірус переходить, вірус по собі залишає дуже значну частку людей, в яких створюється постінфекційний імунітет. Це теж пояснення на достатньо серйозну і швидку зниження інтенсивності епідемічного процесу, бо і в Євросоюзі не так високо ще охоплені щепленнями на загал популяції. Ну, не так охоплені, але от порахували аналітики, кажуть, що зі 100 країн в рейтингу вакцинації від ковіду Україна на 81-му місці. І є багато країн, яких навіть дехто і назв не знає, як ті країни називаються, а вони в лідерах по вакцинації, а ми ні. І все би, я розумію, не треба покладати, можливо, відповідальність не тільки на чиновників і на владу, а це й, можливо, оця наша українська недовіра, та і якась така патологічна недовіра до вакцинації. Як ви сьогодні би оцінили той процес, як він проходить? Я розумію, що недостатньо, але все-таки певне пожвавлення якесь, може, ви бачите, спостерігаєте. Які ваші би були тенденції? Ви дуже правильно сказали, що в Україні є свої закони бачення багатьох процесів. І як на мене, це, мабуть, працює рефлекс самозахисту. Людина підсвідомо, може навіть не хто там спеціально, але чомусь не довіряє, якби себе захистити. Ми так по історії йдемо. Це тисячі років людина на інтуїції живе. І це не є так зле часом. Але хочу вам сказати відносно інших держав, дивимось не за назвою держави, а дивимось, в якому блоці, в якому союзі перебувають ці держави. І навіть той маленький Гібралтар, який 100% охопив щепленнями, та їм вже просто Великобританія дала вакцину, а не тому, що вони спромоглися самі. І тому наша 81-ша позиція, повірте мені, це досить непогано з рахуванням того шаленого на сьогоднішній день недовиробництва вакцин на порівняння з потребами, які сьогодні є на планеті. То не є погана позиція, і якби не полетів, як на мене, міністр Степанов тоді до Індії, то ми б ще з вами не рушили з місця. Повірте, що тут багато було зроблено на якомусь такому, знаєте, пориві душі і на певному навіть межі можливостей. Україна працювала. І коли сьогодні хтось каже, ну, з тих, хто попередньо був при владі, про те, що зараз не так працюють, я би хотіла їх запитати, що вони зробили для того, щоб тоді, коли вони 5-10 років назад були при владі, що вони зробили, щоб, я не кажу навіть створити систему по випуску імунобіологічних препаратів, а зберегти ті заводи, які тоді в нас були. І в нас би сьогодні не було такої проблеми, бо ми не були з вами неспроможні від початку. У нас поперед тим, як зараз от все зникло, звідки з'являться ліжка, яких 5 років назад закривали, реформували ту медицину? Звідки з'явиться кисень? Подивіться на інші держави, теж сама проблема. Кисню раніше не треба було, та й не було тому той мережі. І не було такого виробництва, кажете, потреби. Що робили, пані Наталя? Я вам скажу, що розформували санепідемслужбу, ну, так розраховуючи, знаєте, що вона нічим, окрім перевірок, якихось не може займатися. А зараз би така служба, очевидно, могла складати якісь стратегічні плани, наперед розуміти ситуацію і, ну, до чогось готувати країну.
Я вам дуже дякую за вашу дуже важливу ремарку. Санслужба, не за епідслужба, я маю на увазі, як велика складова тієї служби, займалась перевірками в осередках інфекційних захворювань. Давайте не будемо плутати, що таке гігієна, санітарія, як компонента служби, і що таке епідеміологія. І в тому плані щеплення завжди були як вагомий протиепідемічний захід, яким займалася епідслужба. І от коли епідслужбу просто фізично навіщо зліквідували, ну і армію ж теж ліквідували, правда? І в тому плані комусь треба було віддати ті вакцини, щоб ними займались. От і пішло воно, як те дитя недоглянуто на чужі руки. І в тому плані сьогодні вимагати, щоб за цей рік пандемії щось уже дуже створити, якщо, вибачте, майже 30 років нищили то все, то є, ну, знаєте, мрія, мабуть, все ж таки, бо не так все просто. Де ми людей візьмемо? Хто піде це робити? Почнемо з того. Справа ж не тільки в здійсненні якихось заходів. Їх треба вміти робити. А ті, хто вміли, вже давно працюють за кордон і розвивають якісь епідеміологічні науки в інших країнах, хоча навчилися, очевидно, тут, і платять їм за те, ну, в рази більше, ніж могла би платити наша держава. Мені дуже боляче слухати, я людина з минулої системи, коли все оцінюється в копійках, вибачте, чи там в долярах, там забудь, не знаю, як там кому. Розумієте, є ж справа ще не лише в грошах, є ще справа відслужити треба землі своїм батькам і собі, і своїм дітям. І коли ти на своїй землі живеш, ти не мігрант, ти тут господар, а просто цю землю треба зробити належно, щоб нам тут жилося мило і нашим людям було тут як жити. Прошу, коли. Власне, пані Наталі, моє вітання вам також. І от, власне, хочеться у вас запитати. От наразі дуже багато обговорюють ймовірну відставку Степанова. Ви як лікар, як людина, яка знається у цій системі, як ви вважаєте, чи на часі наразі ось така зміна? І як би от в колі лікарів таку новину сприйняли? Я з того маю лише смуток. Бо мені прийшлось по життю, коли були серйозні епідускладнення, працювати в оперативних штабах, бути головним епідеміологом в інші часи, не тільки сьогодні. Бо я там буваю тільки тоді, коли якась є біда така, такого плану. І мушу вам сказати, що за цей рік я не знала ніколи міністра раніше, ну, як вам сказати, ми не перетинались. Але я вражена його компетентністю, його організаторським талантом. І сміливістю, навіть так вам скажу, навіть коли я йшла, він запросив, я сказала, якщо я буду незгідна, і ви не будемо, не знайдемо, як робити ту роботу так, як я бачу, ви не будете проти, щоб я добровільно сама швиденько пішла. Бо я не хочу бути в тій команді, в якій не буде робитись належно роботи. Але давайте оцінимо реально. Людина за рік зробила те, що валили понад 20 років. І зробили це в момент, коли просто критично тяжка ситуація. І тоді, коли ми не маємо розуміння багато яких процесів, які відбуваються, що це за збудник, до чого ми прийдемо, які далі будуть мутації, як відслідкувати, а як організувати надання. Так, багато є про сьогодні можна дуже легко критикувати. А може, давайте станемо докупи, зробимо роботу, а потім будемо критикувати. Поміняйте сьогодні. Ви певні, що хтось дасть раду ліпше? А ви певні, що з того не буде гірше? Є два варіанти. Кращого не я не, ну, ви мене правильно зрозумієте, я не політик. І мені не судити тих процесів. Я епідеміолог. Але в обсягах захисту від біологічних загроз сьогодення, ото що сьогодні є в Україні, було зроблено максимум з рахуванням відсутності служби, відсутності законодавчої. І ви забули, що не профінансували медицину так, як міністр просив? Ви забули, що не профінансували лікарів, їхню зарплатню медиків? І він за цей бюджет просив? Не голосував, я би хотіла тут зазначити. Так, і ви забули, що не дали гроші на вакцини? То які сьогодні розмови? До кого? До Верховної Ради, яка не дала гроші? Чи до міністра, якому не дали гроші? А подивіться, скільки вдалося заключити контрактів. Це ж не все ще озвучується. Вакцини йдуть. Ви подивіться, вакцина за вакциною кожен тиждень отримується. Ви що думаєте, що вакцинами хтось дуже до кінця захиститься? Та просто рік люди в інших державах чітко витримували протиепідемічні заходи, бо мали службу, мали контролювати.
Службу треба створювати. Треба надавати можливість жити людям безпечно, з урахуванням того, що довкола багато різних біологічних. І далі будуть. Це ж не сьогоднішнього дня тільки проблема. Я вам хочу сказати, з того, що я не так часто бачу міністра, щоб я могла все дослівно вам казати, бо не знаю. Але хочу сказати, я бачу сильного організатора охорони здоров'я. Я бачу людину, яка переживає відповідально і робить по максимуму відповідно до цієї ситуації. Він компетентний. Він розуміється на медицині. Пані Наталю, я ще ось про що хочу вас спитати. Ми бачимо, яка страшна біда і як страшно борються в Індії з коронавірусом нині. Ну, апокаліпсис майже там настав, в прямому сенсі цього слова. Я чимало зараз зустрічаю різних заяв про те, що ця ковідна криза в Індії, вона дуже небезпечна для всього світу. Як ви це бачите? Чи це якась така нова пошесть і чому так захлинуло країну, фактично дає виробництво безпосередньо вакцини? Ну, от це про що може свідчити? Давайте дивимося, країна дуже велика за кількістю населення. І це серйозна обставина для розвитку епідпроцесу. Ми це називаємо пальне для епідемічного процесу. Тобто є, хто буде заражений. Друге, країна непогано тримали оборону, але коли прийшли великі свята, а там, так як і в нас от Пасха, скажімо, ми ж то в себе на Різдво дістали проблеми і потім тепер платимо вже впродовж 3 місяців. От так само і Індія не дотримала головні обмежувальні заходи. Пішли на ганг, пішли на святкування, на фестивалі, на маніфестації, на зібрання. Тобто це є результат недотримання протиепідемічних заходів. А вакцина... Вони тому нам не дали вакцини, бо вони знали, що треба своїх закривати. І, ну, як сказати, це відповідальність кожної держави. Але вакцина, повірте мені, це друга лінія захисту. Перша лінія захисту – це адекватні протиепідемічні заходи. Індія їх дуже порушила і тепер за це платить. У нас на носі теж Великдень, а в нас вже потроху різні регіони виходять з червоної зони, потрохи виходять з карантину. Деякі регіони, які більш туристично, можливо, привабливі порівняно з іншими, зрозуміло, що будуть і планують на ці свята трохи заробити, та, ну, підприємці. А як ви сьогодні бачите, чи треба і цей рік перетерпіти і на цих обмеженнях, та, і, ну, не зустрічатися в великих компаніях, не їсти разом свячене? А от якось поберегтися, аби, власне, вберегтися від якоїсь нової хвилі? Дуже гарне питання, і дійсно воно на часі. Ми маємо досвід попереднього року, коли хто дотримався, той виграв. І я маю навіть серед моїх однокурсників, що приїхали до батьків і вмерли. Вибачте, не можна в хату приносити біди. Повірте мені, що період заразливості – це не тоді, коли піднімається температура, а ще щонайменше 3 дні перед тим. І ніхто не знає, хто сьогодні вже інфікований, а хто – ні. І виходячи з того, кожен перед Богом таке світле свято має відповідальність за життя своє і життя близьких собі людей. По крові в родині і по вірі в своїй громаді. І в тому плані, коли ми говоримо за можливості святкування, дотримання традиції, знаєте, це ж є відносне. Головне – мати віру в душі і серці. А для цього не треба обов'язково ходити до церкви. В дуже багатьох селах виставляють кошечки біля парканів, біля фіртки. Отче проходить, освячує, і ніхто не ходить до церкви, ніхто не підходить. Справа не в тому зайти в церкву, а справа в тому, щоб мати Бога в душі. І це теж в такі трагічні моменти дуже важливо. Прийде завтра світлий час, всі підемо. Всі підемо і будемо мати можливість. Треба дожити до того. І для цього треба не захворіти, щоб потім довго не одужувати. Розумієте, справа в ковіді не тільки пережити і не попасти на ШВЛ. Справа в тому, як потім ти будеш жити, коли ти ніби видужав, а ти будеш роками вертатись до попереднього стану свого здоров'я. Для того і є світлі свята Пасхи, щоб було просвітлення душі і розуму.
на добрі справи, збереження себе і людей на цій землі. Так. Пані Наталю, дякую дуже, що доєдналися. Зі святами вас вітаю прийдешньому, якщо що не побачимось в етері. Дякую дуже. Наталя Виноград, епідеміологиня, докторка медичних наук, професорка, експертка ВООЗ з реагування на біологічні загрози, доєднувалася до нашої розмови. Дякуємо їй за її завжди фахові коментарі. Також своєю чергою ми з Катериною і всім каналом закликаємо вас, шановні глядачі.